Російські окупаційні війська за минулу добу 40 разів відкривали вогонь по позиціям сил АТО. Найбільше 19 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку, 18 на Маріупольському та 3 на Луганському. На Донецькому напрямку по позиціям Збройних сил України ворог вів вогонь з мінометів поблизу Ленінська, Новгородського, Опитно та Авдіївки. А близько опівночі для обстрілу укріплень в районі Кам'янки та шахти Бутівка супротивник використав артилерію великого калібру, що вела вогонь з тимчасово окупованої території східніше Спартака та житлових кварталів Донецька. По укріпленнях сил АТО поруч Луганського, Троїцького та Авдіївки російські найманці били з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку напружена була обстановка поблизу Мар'їнки та Красногорівки, де протягом доби ворог більше 10 разів вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів, озброєння БМП та мінометів, а по позиціям Збройних сил України, що в районі Талаківки, Павлополя та Славного, з гранатометів різних систем та БМП. На Луганському напрямку, поруч з Новозванівкою та Богуславським, неприцільним вогнем незаконні збройні формування намагались провокувати наших бійців до відповіді.